105-річна африканська яхта «Джозеф Конрад» пришвартувалася у неділю на одеському морвокзалі. Судно зайшло до України від берегів Хорватії на реставрацію. До цього вітрильник відвідав Грецію та Португалію, ще раніше Кубу, яка стала останньою країною кругосвітньої подорожі. Довжина яхти сягає 37 метрів, а екіпаж складається з 5 осіб. Моряки отримують право зійти на одеський берег після виконання всіх карантинних зобов'язань.